Скандальный законопроект о блокировке сайтов отправят на доработку. Такое решение приняли сегодня во время заседания комитета по вопросам информатизации и связи. По словам его председателя, нормы о закрытии информресурсов без решения суда не демократические и могут привести к нарушениям права на свободу слова. Кроме этого, этот документ не согласовывается с действующим законодательством. Я вважаю, що у подальшому він буде взагалі знятий і буде зібрано професійне середовище для того, щоб розробити все ж таки фаховий законопроект щодо кібербезпеки інформаційного простору нашої країни. Якби його прийняли, то без рішення суду можливо було б, ви ж чули, зачинити будь-який інформаційний ресурс без рішення суду. Депутатам з цього комітету нацбезпеки оборони його не хочеться прибирати. Він, бачите, вони могли, в принципі, її просто зняти ще влітку, коли піднявся великий скандал навколо цього законопроекту. Результату від нього не буде ніякого. І на наші рекомендації візьміть європейські практики Німеччини і Франції і пропрацюйте над ними. Вони так і не дослухались.